Друзі, гості, підписники каналу, всіх вітаю. Отак я перевозив пасіку. Значить, перевозив на домашній тачок, так як на качовці вже ділати нема що. За день 700-800 грам на мінус ідуть віса. В общем, ось гляньте, що в мене вийшло з перевозки. Васюлій практично виліз на вулицю. Значить, буває таке, що от в моєму випадку тут холстики. Де-то знайшли щель, дирочка була. Ну, або під... прогризли холстик, в общем, вся пчела масово вийшла під кришку. Пооткривав лядки, так вони вилізли всі навіть на полу, ну, попадали кучки. Ну, вони завтра подимуться. І це така не одна сім'я. Таких сімей у мене штук, мабуть, до 10. Отак, ось, бачите. Сразу хочу сказати, що пчоли їхали в закритій будці. Коли я возю прицепом, ну, відкритий, коли вітерок обдуває, всі улья, то такого ніколи в мене не було. Це взагалі перший раз. Пчоли їхали в закритому, сказати так, поміщенні, в закритій будці. І оце таке произошло. Пчолам дуже жарко, там не обдувається, вентиляції немає. Ну, в общем, так. Тобто, коли в прицепі везеш, то такої ситуації немає. Ну, в відкритому, я маю в виду, прицепі. Тобто, там завжди вітерок обдувається, і пчела ніколи так не викучується нікуди. А це прям жарко дуже їй було. Як повиходили. Ну, вони ось зараз вже починають відсюди трошки з кришки переходить на літочок, туди в літочок. Завтра вже по дню або з утра буду повністю комплектувати, в общем, уля, передивлятися з ким що. Ну, тут де кришки одіті, тут все нормально, пчела там не вийшла. А тут де, бачите, вроді і щелей немає, холстик цілий. А де-то ж все одно знайшли, поперли під кришку. Може, де-то неплотно було прикрито, хоча всі зв'язані були. В общем, друзі, отакий шок-контент. Буває і так. Тут теж відкрилося, бачите. Треба кришку, мабуть, поставити частю до літка. Ух ти, тяжело. Скільки ж їх тут. Ох, отак, друзі, гляньте, скільки їх там, щоб не подавити. Отак поставимо. Все, і вони так по кришки подимуться до уліка, в літочок. До завтра, я думаю, все тут буде хорошо. Головне, щоб маточка не вилізла. Ну, в принципі, пчолки її завлічуть назад домой. Ось ще один. Ну, тут пчели вагон. Не, все на пол. Надо їм зараз буде поставити якусь палочку или... От так хоча б поставити, щоб вони по цій поролоночці подималися до літочка. День следующий. Слава Богу, обошлося. Все нормально, пчелки не запарились. В общем, вовремя я кинувся, що поснімав кришки. Так би та пчела, що була під кришками, що ви бачили, вона вся б сьогодні просто там би лягла. І все. А так ось гляньте, які шикарні зараз обльоти. Я пройшов, поставив вже нижні прильотні досточки, поставив пильцезборники. На всякий случай, не знаю, буде ще пильця, не буде. Поки, звісно, не закриваю їх, ну, хай стоять. Сьогодні вітер ще такий мішає їм. Даже нуклеус обльоти. Це все вентилірує щось. Ну, дві пчели стоять, вентилірують. Оце да. Тут уже, кстати, всі плодні маточки треба відбирати. Ну, обльоти, друзі, шикарні ще. Так, як гляну, так взагалі пчели, маса така. По звуку можна сказати, що зараз виходить, я не знаю, 2-3 роя в кучі. А то ще більше. Прям гул такий стоїть, що... Ой-ой-ой. Друзі, остався мені один рядок усе. Накинуть пильцезборник, і хай вже пчела облетиться. Я не успів до обльота поставити. Ну, вже облетиться, потім поставлю. Все, друзья, до новых видео. Всем пока.